душа очікує суду Божого за всі її вчинки, за те, як вона прожила життя і чим вона керувалася в своєму житті, які були її цінності. Чи цінний для неї був Бог, чи цінні були для неї ближні, які поруч, чи цінне для неї була правда, справедливість, любов і повага до ближнього. Все це відкриється на суді страшному. Це є основа нашої віри християнської. Це всі християнські конфесії визнають те, що буде страшний суд, де людина дасть відповідь за своє життя. Відкриється її совість, якою вона була, такою вона відкриється перед всіма. Нічого не буде приховано, найтаємнішого. Тому в світлі цього страшного суда і наше життя має сенс, має цінність. І ще є одна фундаментальна основа християнської віри усіх конфесій, незалежно від того, чи це православна церква, чи католицька, чи протестантські церкви. Всі християни сповідують, визнають те, що буде воскресіння мертвих. Що душі, які відділилися від тіл, знову повернуться в свої тіла. І так, як ми знаємо на нашому прикладі, як ми сіємо зерно в землю, якщо воно не зітліє, воно не дасть плоду. Так і людське тіло повернеться в землю, з якої взято, для того, щоб потім у воскресінні мертвих стати тілом духовним, іншим, справжнім, уже нетлінним і уже безсмертним в Царстві Божому, де не буде зла, де не буде боротьби між злом і добром. Але сьогодні ця боротьба триває. Ми боремося із країною і народом, який погряз в неправді, в злобі, в ненависті, який побудував усе на брехні, який порушує усі заповіді, починаючи від «не вбий», закінчуючи «не побажай того, що є у ближнього твого», «не заздри». Усі ці заповіді порушені тим народом, який називає себе чомусь християнським, хоча далекий від Божих цінностей.